будь ласка. Боже, журналісти. Шитрова Ірина, Цензернет. Скажите, я поняла, есть конфликт с московским патриархатом. Есть еще прецеденты, где другие церкви, других каких-то конфессий участвуют? Спасибо. Те, що відстежувала особисто я роздала там кілька екземплярів газет. У вас вона є, ця газета, стаття. Називається вона «Церквоманія на зелених зонах». Я написала її рік тому. Йшлося про виноградар. Мені поскаржилися люди в редакції газети «Свобода», де я працюю. Значить, люди, де, які гуляють завжди з дітьми, це молода журналістка якраз пішла в декретну відпустку. Вона вже не має місця, де тепер гуляти з дитиною, тому що там, на такій сонячній полянці, почали будувати церкву, нехтуючи громадською думкою. От потім на Биковні я спостерігала також дуже брутальне поводження батюшки місцевого. Для мене Биківнянський ліс – це моє рідне, тому що я там живу, і приїжджаючи з правого берега на лівий, я зітхаю нарешті на повні легені. Сосновий ліс – це ви знаєте, що це таке, це фітонциди, це здоров'я. І коли вони вгризаються, начебто, що такого, ми невеличкий шматочок ліса відкусимо, а його ще багато залишиться, але це дуже погана тенденція, тому що, знаєте, як в тій казці про ту лисичку, яка одну лапку поклала на ліс, потім другу, а потім своїм всім брюхом в рясі, вибачте, туди ляже, як інший звір. От. Так що я просто протестую, мене просто душа болить за будь-яке знущання над природою, мені боляче за кожне дерево. До того ж, мені боляче за людей, яких ображає місцевий піп, він зразу, знаєте, посилається на якісь свої там зв'язки, лаючи людей відвертують, а у мене там такий є там генерал, такий-то там в правительстві, то це ганебно, недостойно служити культу. Потім на Драйзера 2Б минулому році люди дали сигнал, я виїхала, побачила абсолютно небогоподобної зовнішності такого чоловіка, який виявився Василем Ришко, там у вас написано, де це в прес-релізі, значить, який навіть не мав посвідчення священника, ми робили запит у лаврі, він не числиться навіть. Він десь приїхав з Кривого Рогу, він собі відхопив цей шматочок зеленої зони, він там хоче побудувати капличку, і начебто жодного дерева ще поки що не постраждало, але там по документах в нього потім виявився землянаділ одного розміру, а в інших документах іншого розміру. Тобто такі якісь штуки, знаєте, коли документи зібрані неграмотно, через рік ми зупинили тоді це будівництво. Це нещодавно, місяці два тому, знову він розпочав закладати опалубку, чи як там воно називається, під фундамент, і поставив на сторожі чоловіка з місцевих, який просто почав переслідувати там місцевих мешканців від такої бандитської зовнішності. Там носить вишиванку, паплюжачи цим національну гідність, і поводить себе чисто як бандит, чисто по безпреділу. От. Батюшка також поводить себе по безпреділу, тому що коли я підійшла, хотіла, щоб він, вислухавши, знаєте, точку зору спочатку мешканців, які скаржились, потім все ж таки, хай, думаю, і батюшка виправдається, щось скаже. А він сказав, а я журналісти, мені розговарюю. А чому? А мене журналісти хлібом не кормять. От. Розумієте, який стиль? Що цей батюшка може дати в моральному плані людині, так, яка прийде до нього зі своєю сповіддю? Либідська не дуже хвилює, тому що там Либідь і ці плавуни, в нас взагалі дуже складна ситуація з будівництвом, особливо церква, це величезна потужна будова, і що особливо якісь підземні паркінги, це взагалі абсурд. Потім на Соломінській площі вже побудована церква незаконно, це пані Олена знає, так?
Там було також... Це та ж церковь, все то же саме, Московського патріархата. Ми подивилися, виділені всі ці були землеотводи 2004 году, підписані Мільченка. І ми подивилися, що от наша парафія, тільки там отримала 6 або 8 участків по Києву. І точно такі ж, там називається у нас парафія Сергія Радонежського, там якогось храму Спасителя, ще якийсь. Вот они получили там массу участков в 2004 году по всему Киеву выделено. От Соломенского парка на Соломенской площади практически ничего, это парк Островского, да, практически ничего не осталось. Сделали сквер, все, что там теперь есть. Угрызли его со всех сторон, обгрызли. Ну там хотя бы она, мы как бы не сильно возражали особо, там люди были возражающие. Потому что она как бы строилась возле кладбища. Там находится кладбище, ну и посчитали, что церковь там возле кладбища, но как-то уместно. Но вот в нашем случае, вот у меня подписи жителей всех, у меня 90% жителей против. И у меня жители преклонного возраста, которые вроде бы должны были быть верующими. Вот они с паспортными данными сдавали свои подписи, которые у меня с ноября месяца в нашей Киевской Раде не рассматриваются. Там лежит 4 проекта решения об отмене этого землеотвода. Ни один из них не был вынесен на рассмотрение сессии. Еще хочется додать, что будинство церкви дуже выгодно, потому что там идут другие розцінки, а не на житловое будівництво. А вот из вашего пресс-релиза непонятно, тоже Амельченко выделил в парке «Спутник» вот эту землю? Да, да, да. Это 2004 год Амельченко. Вот они не строились, считайте, с 2004 года. У них заканчивался срок аренды, был последний день, вот они тогда стали делать эту установку забора.